гаряча. Ця композиція стала символом Революції Гідності. Пісня про материнський біль від втрати свого сина. Жертва, яку людина віддає заради України, велика і болюча. По заповіді Спасителя немає більшої любові, ніж хто душу свою віддасть за друзів своїх, за ближніх своїх. І от оті от 12 героїв Небесної Сотні, які загинули 6 років тому, якраз і засвідчили свою любов до батьківщини. І вони готові були заплатити цю велику ціну. І нам з вами варто це розуміти, варто пам'ятати про це. І бути готовими в певний час, не бути байдужими. Тому що саме нашими діями чи нашою бездіяльністю пишеться історія. Небесна Сотня. Чоловіки та жінки, які любили цю країну і віддали за неї життя. По собі вони залишили віру в силу українського народу та його незламний дух. Тоді на Майдані була і дніпрянка Надія Таршин. Нас формували першу таку невеличку команду з 50 жінок, добровольців, які вийдуть і стануть перед Беркутом. Між нами був коридор 2 метри. Я стояла в першому ряду. 6 років тому в центрі європейської столиці влада ганебно розстрілювала свій народ. Це бачила на власні очі і Олена Танасійчук. Ти розумієш, що але хоча б ти прийдеш, це буде на одну людину більше. І чомусь така була думка, що чим більше буде людей, тим менше шансів на те, що буде спроба якось силовим варіантом людей розганяти. Ті, хто пішов у небо з Майдану, вже ніколи не обіймуть близьких. Але вони назавжди залишаться в нашій пам'яті та історії України як герої Небесної Сотні. Падають режими, падають імперії, стираються з обличчя землі, але народ залишається. Народ залишається вільним в тій своїй країні, яку він любить, за яку він бореться, за яку він помирає і за яку він живе. Залишається вірити і боротися. Головне – розуміти, хто ми і для чого живемо. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».